Підкорило світ у французькому місті Тулуза. 7 медалей, 6 з яких золоті. Завоювали 5 спортсменок Кам'янського на Кубку світу 2022 з фігурного катання на роликових ковзанах. Про нові перемоги та емоції спортсменок – далі у сюжеті. Вікторія Цимбал, Анна Віннік, Маргарита Тарадейко, Анна Біляєва та Катерина Литвишко. Це спортсменки, які прославили Кам'янське на весь світ. 6 золотих та 1 срібну медаль дівчата вибороли на найпрестижнішому турнірі з фігурного катання на роликових ковзанах у Франції. Академія роликового спорту Кам'янського виховала справжніх переможниць, які не один рік демонструють свою майстерність на змаганнях різного рівня. Арена дуже чудова була. Дуже швидко реагували, якщо щось було там з інвентарем не так, тобто нам все допомагали, і я думаю, через це ми показали дуже гарний результат. Було дуже атмосферно, дуже круто, дуже весело. Зустрілася зі всіма своїми спортсменами, з якими змагалася раніше. Поговорили, дуже круто було, дуже все сподобалось. Я у враженні, у гарному. У рідному місті після повернення з чемпіонату зі спортсменками та тренерами-викладачами зустрівся міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Він подякував фігуристкам та їхнім наставникам за неперевершений результат і вручив грошові сертифікати. Я вітаю вас, вітаю вашого тренера і бажаю вам нових успіхів. Ми зі свободу будемо і в подальшому підтримувати вас, ваші починання. Пишається спортивними здобутками дівчата головна тренерка Тамара Цимбал. Зазначає, у Кам'янському є все, аби виховувати чемпіонів. Підтримує розвиток фігурного катання на роликових ковзанах і міська влада. Зазначимо, щойно повернувшись, спортсменки вже готуються до нових, не менш серйозних змагань чемпіонату, який пройде у Венеції. Ми дуже вдячні, це вже вдруге нам міська влада допомагає. Всі наші тренування, підготовка до цих змагань – це тільки завдяки пану Білоусову і управлінню молоді та спорту. Ми маємо шикарну базу для підготовки, яка має стандартну арену, яка дає можливість повноцінно готуватися. Загалом українська збірна з фігурного катання на роликових ковзанах на World Open 2022 завоювала 25 медалей різного гатунку. Вікторія Вахрушина, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий».